На платформі eBay почали з'являтися оголошення про продаж марок із руським воєнним кораблем, який нещодавно запустила у продаж Укрпошта, до слова спецпогашення марки 12 квітня відбулося у всіх обласних центрах країни, у тому числі і в Луцьку. Так, деякі продавці встановлюють ціну у тисячу доларів за аркуш із шести марок. Загалом ціни на такі марки на платформі різні. Найдорожче продають за 1975 доларів. Найменша ціна становить 149 доларів. Сама Укрпошта продає марки за 23 або 48 гривень відповідно за штуку. Малий аркуш із шести марок продається за 138 гривень, а великий за 288 гривень. До речі, Укрпошта вже реагує на такий бізнес. Ідеї громадян тепер продаватимуть не більше ніж 5 листів в одні руки будь-якого номіналу а також скасували всі замовлення у інтернет-магазині. А деякі з них, до речі, були на понад 30 тисяч марок.